фронтові цілителі. У Кропивницькому з нагоди Дня медичного працівника привітали бойових медиків. Урочистості організували в музеї мистецтв. Подяки та символічні подарунки вручили військовим медикам, які несуть службу під Бахмутом і на Харківському напрямку. Також відзначили лікарів, які рятують життя поранених захисників у міських медустановах. Після чого для медиків з піснями та воєнною поезією виступили місцеві музиканти та письменники. Зазначу, сьогодні в лавах ЗСУ боронять державу 15 лікарів з Кіровоградщини, ще 6 після початку повномасштабного вторгнення полягли в боях із росіянами. За словами організаторів, захід ініціювали, щоб вшанувати пам'ять загиблих медиків-земляків, а також уславити всіх українських лікарів, які продовжують героїчно тримати медичний фронт під час війни. Я думаю, що це дуже надскладна робота, найважливіша і найпотужніша, і це завжди на лезі, так, завжди на викликці, тому що ці люди стикаються безпосередньо з пораненими після поранень бойових, і це весь час така можливість і такий надрив внутрішній, тому що коли ти там на передовій, часто здається, що ти там один, так, що про тебе забули, і що ти сам на сам з цим великим горем. І я хочу, щоб вони розуміли, що ми тут розуміємо про те, що вони там не одні. Первинний огляд – це максимум 5 хвилин на полі бою. Тобто ти проводиш повністю з голови до ніг огляд на виявлення критичних кровотеч, проходження дихальних шляхів, потім постановка турнікетів. Саме велика нагорода в нашій справі – це коли людина, коли ти врятував її, або її батьки, або він сам тобі потисне руку і скаже: «Док, дякую тобі». Це аж, знаєте, сльози наворачуються.